Для мене колись волонтерство – це було тільки слово. Я чесно скажу, що я не знала, що це за люди. Я не знала, чим вони займаються. Зовсім. Ну от не знаєш – на, узнай. Перші місяці війни я буквально доходила до ліжка і валилася просто. У мене зато бессонниця прийшла. Як рукою зняла. Я так запрацьовувалась, що майже я доїжджала додому. Душ і все, і я валилася з них. Я дуже вдячна Молдові, буду вдячна все життя. І буду всім розповідати, яка чудова, гостеприємна Молдова, який чудовий народ. Я мрію про мир в моїй країні і во всіх країнах, де відбувається така ситуація, як на Україні. Я хочу, щоб був мир для всіх, щоб діти просипалися не від вибухів, а від лучиків сонця.